Дозвольте, що зараз запрошую до слова Карла Беккофа, нашого дуже старого приятеля, хоча людей дуже молодо. Я знаю з Карлом тяжко 20 років, тому познайомився вперше, коли він був докторантом у Гарварді. Він вже почав працювати над своєю книжкою, темою про війну в Україні. Карл є автором, я вважаю, найкращої книжки про німецьку окупацію України. Книжка побудована на багатих джерелах і дуже об'єктивна. Зокрема, об'єктивна, тому що Карл не має жодних нав'язань східноєвропейських. Він не є ні поляк, ні польських, ні українських, ні єврейських чи будь-яких корінь. Він є, як бачите, з Нідерландів, яка робила свою дисертацію в Північній Америці. І хочу вам також сказати, звернути увагу, що книжка Карла, на щастя, цього року вийшла українською мовою. І сьогодні о 6 годині буде презентація Києво-Могилянської академії. І Карл зараз буде говорити, рефлексувати, власне, над частиною розділу своєї книжки, який присвячений Голокосту і геноциду. А останнє, щоб вже формально провадити, Карл є, якщо можна казати, фахівцем Голокосту. Карл працює старшим науковим дослідником Центру дослідження історії Голокосту в Нідерландах. Це є спеціальна інституція, якщо не помиляюся, Карл не поправить, яка була створена в 90-х роках після Югославії. Ви знаєте, що в Югославії в числі мирних військ були голландці, нідерландці, які були свідками геноциду того, що сталося в Югославії. І це був настільки травматичний досвід, настільки не були цього не підготовлені, що, власне, нідерландський уряд вирішив, що треба з тим щось робити, треба усвідомлювати про небезпеку таких явищ, власне, був створений спеціальний центр. Карл є працівником цього старшого наукового дослідником. І я дуже надіюся, що сьогоднішній Карла є початком нашої дуже інтенсивної праці. І я маю велику надію, що ми будемо бачити справу не тільки тут в Україні, а багато з нас буде бачити з ним в Амстердамі, як на стажуванні в цьому інституті. Отже, після такого дуже довгого вступу, за якого прошу вибачення і подяки за вашу терпимість, я передаю слово Карлу. Прошу, Карл. Добрий день. Ви мене почуєте? Чуєте. Дякую за запрошення. Це для мене великий честь. Голокост є окремий розділ. Окремий розділ історії України, створений нацистами та румунами, під час якого більшість неєвреїв, українців та інших стояли обабіч, лише спостерігали більшість. Нацисти знищили більшість і євреїв, і ромів на расистських підставах. Але вони стверджували, що діють не так із огляду на те, хто їхні жертви, а із огляду на те, що ці групи нібито робили. Влаштували змову, щоб подавати світ, займалися партизанською діяльністю, злочинами, шпигунством. Первинних джерел щодо Голокосту ромів мало, тому тут один лише приклад. На початку 1942 року більшість євреїв Локачинського району, що на західній Волині, були ще живі, хоча і зачинені в гетах. Однак більшість місцевих ромів не пройшли через цю стадію. Нацисти сказали їм, що оселять їх, дали їжу, і землю. 16 квітня їх вивели на відкриту місцину біля цегельного заводу, де роми весело танцювали, співали і грали на скрипках. Усю ніч разом з дітьми, котрих одягли в нове убрання. Рано вранці наступного дня 10 працівників допоміжної поліції і німецький офіцер поліції привели на це місце із гетта 30 євреїв із лопатами. Поневолювачі вишукували ромів і тоді спрямували на них ряд куль. Цигани не мали можливості втекти, вони стояли під стіною, мали діти, намагаючись
зникнути, ховалися під одягом матерів. І так їх убивали. Немовлят убивці розстрілювали, ходячи від колиски до колиски. Негайно після розправи міліція обшукала тіла в пошуку цінних речей. Євреї викопали великі ями, зібрали тіла і скидали їх у цю масову могилу. Деякі ще дихали. Натомість література про євреїв значно докладніша. Багато євреїв, на мою думку, навмисно залишилися позаду. Вони не втекли. Можливо, вони не хотіли кидати нас призволяще літніх або хворих черних сім'ї. Однак головною причиною відмови від втечі було сподівання на краще життя. У цьому аспекті найпереконливіші докази маємо щодо київських євреїв. Багато київських євреїв навіть перекрутили в позитивний бік те, що вони чули про нацистську Німеччину. Через совєтську політику ці ремісники і торговці втратили роботу, і оскільки совєтські ЗМІ описували нацизм як крайню форму капіталізму, ці євреї вірили, що з німцями їхній життєвий рівень зросте або принаймні не полишиться. Ці сподівання розвіялися відразу після приходу німців. Вступаючи в місто, німецькі солдати вигукували «Дурн капут» – смерть євреям. На всіх євреїв наклали високі податки і виділяли їм крихітні харчові пайки. Старі совєтські паспорти значно полегшували німцям переслідування євреїв. До того ж, німецька влада наказала міським управам скласти списки євреїв. І за кілька днів, що найближчі тижні, ці переслідування стали смертельними. Вбивства зазвичай здійснювали бійці Einsatzgruppen і, зокрема, поліція порядку. Вони масово розстрілювали євреїв із кулеметів просто неба. Голокост євреїв на території Надвірчини досить відрізнявся від Голокосту на Західній та Центральній Європі. Там євреїв зганали в гетах, а потім, раніше чи пізніше, відправляли до місць знищення у газових камерах. Але на Надвірчині більшість євреїв померли на краю могил або в могилах, на які правили протитанкові ями, або ями, що їх викопували військовополонені, місцеве неєврейське населення, або ще самі жертви. Євреї, і що не дивно, не усвідомлювали, що на них чекало. І друга важлива річ. Допоміжна поліція не тільки заарештовувала євреїв і вигороджувала гетто, а вона була і присутня на розстрілах, або сама розстріляла. До речі, одне німецьке джерело підтверджує присутність в Києві поліцаїв біля Бабиного Яру. Колишній член головного загону вбивств, який брав участь у розправі зондеркоманда 4А, розповів німецьким слідчим після війни, що євреїв зустрічали, роздягали, штовхали і били українці. Що можна сказати про ставлення і реакції неєврейського населення в Дніпранській Україні
на долю євреїв. По-перше, термін жидобольшевизм, що його супровадила і нацистська пропаганда, знайшов тут сприятливий ґрунт. Старші люди чули цей термін і раніше, оскільки він зринув у цьому самому регіоні протягом революційного періоду та боротьби за незалежність. Але СС, нацисти, скаржилися на те, що, по їхнім словам, виражений антисемітизм на расовому і ідеологічному ґрунті чужі цьому населенню. Їм бракує провідників і духовного запалу. СС скаржилося, що на відміну від східної Галичини, в центральній Україні ретельні спроби відбурити населення до єврейських погромів не увінчалися успіхом. Звідти німців не дають однозначної картини ставлення неєврейського населення до самих розправ над євреями. Слід з'ясувати, таке місце посідало ставлення до євреїв, хай воно було позитивне чи негативне, у визначенні поведінки людей. Врешті Голокост відбувався в їхніх краях і в ситуації тотального терору. Наприклад, на поліції загін СС замордував 11 тисяч осіб, здебільшого євреїв. За якихось 2 тижні починається від липня 41-го року. Під час цього шаленства злочинці виявили, що місцеві неєвреї загалом схвально говорили про єврейську частину населення. Хоч активно допомагали зганяти євреїв. Я цитую, українські священники дуже допомогли і пропонували свої послуги у випадку кожного заходу. Мабуть, страх на своє життя змусив їх до цього, бо інший загін СС, що розташовувався у цьому районі, повідомляв, що українське населення загалом допомагало у випадку відстежування партизанів, як і раніше, скрізь панує сильний страх. Коли неєвреї Києва з'ясували, що всіх євреїв розстріляють, багато з них чують звуки пострілів, а бачили вантажівки з одягом, загальною реакцією стали страх і обурення. Навіть з боку тих, хто ненавидів євреїв. Приголомшення було ще більшим, коли, як часто траплялося, місцеві мешканці ставали свідками розстрілів. Частина з них отримувала наказ поховати мертвих або і досі живих жертв. Будь-хто, хто контактував із євреями, отримував особисте попередження. Від органів влади, що його або її спіткає смертна кара, якщо він або вона намагатимуться врятувати євреїв. Наслідком, на мою думку, був загальний остракізм, врешті